Запобігти, врятувати, допомогти. Напередодні Дня журналіста Держслужба із надзвичайних ситуацій України влаштувала змагання серед медійників. Крізь вогонь і воду прийшов і журналіст програми «Свідок» Павло Прядко. Повернувся з нагородою. Надзвичайники вирішили протестувати українських журналістів і влаштували змагання. 5 етапів – перевірка швидкості, влучності та орієнтування. Залишаються останні приготування перед стартом змагань. Наша команда «Шланги» вже готова і ми сподіваємося на перемогу. Драбиною піднятися до нібито охопленого полум'ям будинку. На першому етапі впоралися всі. Проте наступне завдання – тяжче випробовування. А ось врятувати потопельника з першого разу жодній команді не вдається. Журналісти нервуються, проте не зупиняються. І майже фінішна пряма. Кореспонденти «Свідка» завершили 4-й етап чи не найліпше. А ось що відбувалося за цими дверима, глядачам не побачити. Журналістам довелося навпомацьки в задимленій кімнаті знайти непритомного постраждалого. За 1,5 хвилини опудало винесли на свіже повітря. Після змагань виснажені медійники зізнаються, зосередитися та зробити все вправно – справа не з легких. Круг, він доволі таки об'ємний, не те, щоб він тяжкий, він просто об'ємний. І летить просто куди попало. Ну, я справився, я спас цього чоловіка з третьої попытки. Я тушила огонь. Ну, це було не дуже складно. Було складно біжати з цим забралом, тому що немного видимость, якби ти в іншій реальності. Вже за кілька хвилин представників ЗМІ нагороджують. Журналіст «Свідка» разом з командою виборює 2-е місце. Павло Прядко, Андрій Мартищенко, НТН. Ура!